Вітаю з вами телеканал «Відкритий». Як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події середи – далі у випуску. Булінг у школі чи дитяче непорозуміння? Чим завершився скандал у 29-й школі Дніпра? Безпліддя, зміна ДНК та навіть вживлення чіпів. Медики розвінчують вакцинальні міфи, у які вірять дніпряни. Економічний, фінансовий та індустріальний осередок. Дніпро отримав стратегію розвитку до 2030 року. І тепер про це та інше більш детально. Гучний скандал розгорівся у 29-й школі Дніпра. Там цькували та били учня 6-го класу. Про це повідомила мати одного із учасників конфлікту у Фейсбук. За словами жінки, у день інциденту її син прийшов додому зажурений та ділитися відмовився. Трохи згодом однокласниця надіслала відео, на якому видно, що однолітки знущаються над хлопцем. Матір пішла розбиратися до школи, туди ж викликала і поліцію. Разом із вчителями спілкувалися з кривдниками. Діти не вибачилися, ба навіть заявили, що ненавидять хлопчика. Після цього матір подала заяву до поліції та вже незабаром забрала її та видалила пост у соцмережі. Директорка школи заявила, двом вчителям вже винесли догану, що не дотрималися правил чергування на поверсі під час зміни. Одночас у 29-й школі зібралися і комісія. На неї запросили поліцію, службу у справах дітей та батьків. Розглянувши матеріали цієї ситуації, комісія прийшла до висновку, що ситуація має конфліктний характер і ознак випадку булінгу не було. Батьки були сьогодні. Батьки перечитали протоколи, підписалися під ними, розсталися ми мирно. Заявниця забрала документи своїх дітей, перевела в іншу школу. Другий учасник бійки навчається у школі. Батьки сьогодні були. Нові муніципальні програми, підвищення енергоефективності ОСББ, інвентаризація земель. Це і не тільки затвердили депутати на 12-й сесії Дніпровської міськради, а ще анонсували будівництво нового скверу на набережній Перемоги. Усі подробиці далі у сюжеті. Мерія Дніпра відшкодовуватиме ОСББ частину витрат на енергоощадні ініціативи. Такі дві програми до 2026 року затвердили на сесії міськради. З бюджету міста ОСББ отримуватимуть до 20% витрат завдяки економії від утеплення будинків. А 30% повертатимуть, якщо об'єднання напишуть заявку на участь у державній програмі «Енергодім» та її затвердять. Також дніпровські депутати ухвалили проведення інвентаризації міських земель. Когда будет проведена инвентаризация и полный аудит, соответственно, это будет напрямую влиять на доходную часть бюджета. Скажу так, что мы и так силами специалистов управления доходов, которое существует несколько лет, за все эти годы, за 4 года, если я не ошибаюсь, подняли, скажем так, с земли порядка 500 миллионов гривен. Только за счет того, что этими вопросами занимались и мимо нашего внимания не прошли недобросовестные плательщики. Окрім цього, представники міськради продовжують звільняти зелені зони від незаконних забудов. Перевірено 174 об'єкти – від провулка Парусного до вулиці Набережної Перемоги 115. Це вся правобережна частина річки Дніпро. Із цих об'єктів вже проведено два демонтажі на адресі Набережна Заводська в районі будинку 45, будівлі, споруди та огорожі, які перешкоджали доступу до води громадян. А також набережна Заводська в районі будинку 110. Це незаконний демонтаж. Ще одне рішення сесії стосується створення нового скверу на набережній Перемоги. Його власним коштом зведуть інвестори, які будують багатоповерхівку поблизу хіміко-технологічного університету. Якщо люди хочуть заробляти гроші, хочуть, скажімо так, будувати висотки і вкладывать в собственный бизнес, то они должны вкладывать не только в себя, но должны вкладывать и в город. Сквер этот будет, естественно, для всех. Також депутати затвердили 5-річну програму розвитку молодіжної політики, де врахували пропозиції та ідеї самої молоді, а ще стратегію розвитку Дніпра до 2030 року. Документ визначає три основні напрями – інноваційність,
Дніпро має стати економічним, фінансовим, регіональним центром та міжнародним освітнім осередком. За напрямом «Комфорт» розвиватимуть освіту, медицину, інфраструктуру. А за напрямом «Ідентичності» прищеплюватимуть любов до рідного міста і намагатимуться залучати до розвитку кожного дніпрянина. Галина Ізмайлова, Володимир Туркулець, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». «674 нових інфікованих. Дніпропетровщина за минулу добу вийшла із числа антилідерів за кількістю хворих на ковід. Ще понад 3 тисячі людей в нашій області одужали. В Україні за минулу добу понад 14 тисяч нових хворих, ушпиталили 4 тисячі пацієнтів. Здолали недугу понад 29 тисяч українців, 595 людей померли. Медики нагадують, єдиний шлях легше перенести COVID-19 – вакцинація». Новий рік не в червоній зоні. Таке можливо на Дніпропетровщині, кажуть фахівці регіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Умова, якщо інфікованих на коронавірус поменшає. Наразі, зазначають, у регіоні спостерігається позитивна динаміка. Зокрема, з початку червоної зони кількість госпіталізованих за добу зменшилась вдвічі, а ліжка з хворими на корону заповнені менш ніж на 40%. На Дніпропетровщині недужих лікують у 42 лікарнях, 12 закладів у Дніпрі та розраховані на понад 2 тисячі ліжок. У НСЗУ зазначають, за останній тиждень навантаженість на медзаклади знизилась на 16%. Це завдяки карантинним обмеженням та вакцинації мешканців області. Хочу сказати також про вакцинацію, яка дає свій результат. Ми бачимо, що, наприклад, на початку жовтня у нас в області було близько 22-24% жителів області, які мали дві дози вакцини, і зараз це вже 30% мешканців Дніпропетровщини, які мають дві дози, і майже 38% це ті, хто зробили одну дозу. Безпліддя, зміна ДНК та навіть вживлення чіпів – такі найпоширеніші міфи про наслідки щеплення. Вірити чи не вірити – ось у чому питання. Від початку вакцинальної кампанії у світі пройшов практично рік. Перші щеплення від коронавірусу почали робити у грудні 2020-го у Британії та США. В Україні ж масова вакцинація стартувала у лютому 2021-го. І за цей час навколо імунізації сформувалося чимало стереотипів. Журналісти «Відкритого» запитали у дніпрян, про які вакцинальні міфи вони чули. Лікарі ж спробували їх розвінчати. Про чіпування чула. Смішного, що я чула. Роздають 5G, так? Що це там чіпування якесь? Домагаються потім монетки. Вакциною чіпують. Це чи не найрозповсюдженіший міф. Соцмережами циркулюють відео, на яких люди прикладають монетки до тіла і метал прилипає. Лікарі ж пояснюють, антиковідна вакцина не створює електромагнітне поле. Насправді чіп ніякий не вживляють при виконанні вакцинації, тому що це специфічна процедура. Там містяться тільки залишки якихось вірусів, це тільки частинки вірусів, які потім навчають клітини організму боротися з коронавірусною інфекцією. Я чув, що вакцинація проводить до безпліддя. Чоловіків це приводить до безпліддя. Лікарі спростовують і міф про те, що вакцина від Pfizer призводить до безпліддя. Ще під час випробувань вакцин кілька досліджуваних жінок завагітніли. А семеро вагітних дніпрянок, які стояли на обліку у сімейної лікарки Ольги Ломоносової, уже народили. Двійко вагітні наразі. На сьогодні ми вже маємо цілий рік майже вакцинації. Люди у нас, які вакцинувалися, нормально вагітніють, винашують вагітність і народжують здорових абсолютно дітей, які без будь-яких патологій. Це може визвати якісь наслідки побочні. Багато побічних ефектів, там, що воно іменно потім на це впливає. Вакцина містить залишки вірусів,
Да, для того, щоб навчати організм людини не перестроювати, не встраюватись кудись там в ДНК, а тільки навчати. Містить такий матеріал, який просто розповідає організму, що є такий вірус, що це небезпечно, і його треба вбивати. Також побутує міф. Якщо людина перехворіла на ковід, то їй не можна вакцинуватись. Ольга Ломоносова ж зазначає, після перенесеної хвороби імунітет нестійкий, бо антитіла, які надійшли з вірусом, доволі швидко зникають з організму. І через кілька місяців є високий ризик знову захворіти. Після щеплення ж антитіла зберігаються більш ніж рік, бо вакцина навчає клітини організму самотужки синтезувати антитіла. Тому щепитися після недуги не лише можна, а навіть варто. Якщо ж людина перехворіла, то це не є протипоказанням до вакцинації. Через 14 днів після одужання, ну, як кажуть, на 28-й день після перших симптомів, людина вже може отримувати перше щеплення від коронавірусної хвороби. І така людина, вона буде мати ще більш стійкіший імунітет і до більш мутованих штамів. Розвінчують лікарі і міф про платне щеплення. Якщо людина не вакцинувалася безоплатно, то вона потім буде платно вакцинуватися. Ні, такого не буде. Вакцина буде доступна і безкоштовна для всіх. Вакцина не панацея. Після щеплення хворіють на ковід. Проте перебіг цієї недуги легший, ніж у невакцинованих. Окрім цього, щеплена людина менше сприйматиме вірус. Тому і ризик захворіти мінімальний. На сьогодні Україна поки що значно відстає від інших країн за темпами вакцинації. Ви знаєте, пишуть дуже багато, і що потім може бути, і це. Ну, треба думати про те, що зараз. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Чужі серед своїх. На Дніпропетровщині Держбюро розслідувань спільно з Нацполіцією викрили злочинну організацію, яка розповсюджувала наркотики в Павлограді. Серед дільців – 13 колишніх та чинних працівників поліції, організатори бізнесу, уроженець Грузії, дніпрянин та екс-перший заступник начальника обласної на той момент міліції. Зловмисники налагодили монопольну систему виготовлення та розповсюдження наркотиків у Павлограді. Конкурентів зачищали правоохоронці, які займали керівні посади в місті. Під час розслідування з'ясовано, учасники угруповання навмисно підсаджували людей на голку, у тому числі і неповнолітніх. Під час спецоперації провели обшуки, затримали 9 учасників наркосиндикату. Їм повідомили про підозру. Наркоділкам загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Наразі шукають інших учасників наркосиндикату. Триває слідство. Виявлено 2 лабораторії з виробництва наркотичних засобів. Під час обшуків у учасників злочинної організації також було виявлено великий арсенал засобів конспірації, у тому числі номери прикриття, одноразові мобільні телефони. Попередня правова кваліфікація, створення злочинної організації та участі у ній, незаконний збут наркотичних засобів, катування, надання неправомірної вигоди службовій особі та прийняття неправомірної вигоди службовою особою. Надати адміністративні послуги та мінімізувати ймовірність захворюваності на коронавірус. Таке покликання кол-центру, який відкрили у ЦНАПі Кам'янського. Він має скоротити наплив відвідувачів до установи, а відтак і кількість контактів між людьми. Крім того, мешканці можуть отримати консультації онлайн через чат-бот та сайт. Подробиці далі. Заходимо на сайт Кам'янської міської ради, вибираємо вкладку «Муніципальні та державні послуги», «Центр надання адміністративних послуг» і графік роботи ЦНАП. І тут є номер нашого кол-центру. У ЦНАП Кам'янського помітили, телефонні консультації – один з найпопулярніших способів комунікації. Здебільшого людей цікавить, як прописатись в оселі або зняти з реєстрації, оформити нерухомість чи земельну ділянку. Найпопулярніше питання – це, коли люди телефонують, щоб дізнатися стан готовності документу, взяти попередній талон на якусь послугу, на якийсь там день, якийсь час, щоб не чекати в черзі. Раніше адміністратори відповідали на телефонні дзвінки під час обслуговування клієнтів. Кажуть, це було незручно. Тож, аби телефонний спосіб отримання інформації був максимально зручним для відвідувачів, у ЦНАП відкрили кол-центр.
Ми і раніше дуже багато консультацій надавали телефоном, і ця кількість вже почала становити більше 100 дзвінків на день. І ми розуміємо, що цей напрямок щодо надання консультацій і підтримки громадянам саме телефонним зв'язком, який залишається популярним, є дуже актуальним. Тому що ми зробили? Ми організували єдину телефонну лінію, тобто це єдиний такий зручний для запам'ятування номер. Легкий для запам'ятовування номер 067 719 90 90. Аби робота працівників була більш продуктивною, запровадили інтерактивну систему IVR – Interactive Voice Response. Тобто відповіді на деякі запитання записані попередньо. Це дозволяє клієнтам самостійно обирати необхідний напрямок консультації. Нажавши кнопку 1, звучить повідомлення про режим роботи ЦНАП. Під кнопкою 2 – повідомлення про реєстрацію нерухомості, реєстрацію місця проживання або інформація щодо оформлення біометричних паспортів. У контакт-центрі щодня працюють 2 консультанти. Один консультує з більш ніж 400 послуг, які надають Кам'янський ЦНАП та його філії. Інший роз'яснює, як оформити закордонний паспорт та ID-документ. Також є можливість прослухати необхідну інформацію повторно. З метою підвищення якості обслуговування всі розмови, телефонні розмови записуються для того, щоб контролювати рівень обслуговування наших операторів, як вони спілкуються з заявниками, як вони коректно відповідають на питання. У Кам'янському ЦНАП переконані, телефонна консультація має зменшити скупчення відвідувачів. Це важливо в умовах червоної зони карантину, у якій наразі перебуває Дніпропетровщина. Олександр Тушенко, Роман Івашинов, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Снігу немає, а сани вже готові, хизуються у мерії. У місті підготували понад 160 машин, серед них екскаватори, тягачі, машини з вишками та сучасні гідропідйомники. Чиститимуть від снігу не лише дороги, тротуари та двори, а також маршрути електротранспорту. Є спеціальна техніка, яка дозволить визволяти від льоду і снігу колії та контактні мережі. Також комунальники вже заготовили 800 тонн піску та 10 тонн солі. На сьогодні предприятие повністю готове к роботі в зимний період. Завезен, є наличие солі, є наличие піска. Тобто і також готова техніка к роботі в зимний період. Соль – це при необхідності чистки стрілочних переводів. А пісок – це як в пісочниці, в трамвайному вагоні, так і на уклонах посипається, рельса посипається піском. Мы планируем вывести на улицу у нас в штате 600 человек, которые будут заниматься ручной уборкой, то есть в тех местах, где технике проехать крайне проблематично. Кроме того, хотел бы сказать, что мы не видим никаких рисков на этот год, как и в предыдущие, жители могут быть полностью и абсолютно спокойны. Нарешті дочекалися. У Дніпрі оновлюють стадіон школи номер 35 на житломасиві «Перемога 6». Там буде велике футбольне поле, вуличні тренажери, зона воркауту. А ще баскетбольно-волейбольний майданчик, легкоатлетичний трек та трибуни. На якому етапі будівництво та коли обіцяють завершити – дивіться далі. Інвестиції в дітей та їхнє здоров'я. У Дніпрі осучаснюють стадіон школи номер 35. За весь час існування школи реконструкція завжди обходила стадіон повз. Та невдовзі спортивний осередок буде не впізнати. Спортивний майданчик з сушним покриттям, на якому можна буде проводити змагання там різного калібру. Плюс баскетбольно-волейбольна площадка, площадка для воркауту, тренажери вуличні. Пряма бігова доріжка на 3 доріжки по 1,20 м, 110 метрів довжиною, доріжка для прыжків з ямою в довжину, модульні роздягальні, трибуни. Раніше, аби хоч якось покращити ситуацію та вирівняти поверхню футбольного майданчика, завозили тонни шлаку. Втім, грати все одно було травмонебезпечно. І діти під час бігу вони постійно отримують якісь мікротравми. Це небезпечно. Тому ми намагаємося десь на початку жовтня заходити в спортивні зали. І це незручно, оскільки в залі одночасно і по 3, і по 2 класи займаються. Наші мрії, як можна сказати, вже майже здійснилися. Будемо чекати з задоволенням, коли ж все ж таки ми побачимо вже кінечний результат. Не можуть дочекатися закінчення реконструкції і постійні відвідувачі спортмайданчика. Більше всього я жду футбольне поле, як построїть, так построїть. Надіюсь, побыстрее построїть. Буду тренуватися, здесь грати.
Окрім футбольного поля та бігових доріжок, і трибуни на 60 місць для глядачів облаштовують і пішохідну зону, а ще озеленять територію та забезпечать потужне освітлення. Робимо все, щоб стадіони були сучасні, скажімо так, комфортні для занять спортом для наших дітей. Такі стадіони є вже в Перещепіному, в Апостолові. І наразі от будуємо тут біля 35-ї школи. Реконструкцію планують закінчити до початку наступного навчального року. Дар'я Шинша, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Художню гімнастику у маси. Відокремлений підрозділ Української федерації учнівського спорту у Дніпропетровській області та обласна федерація художньої гімнастики підписали меморандум про співпрацю. Разом планують сприяти розвитку художньої гімнастики в регіоні, популяризувати цей вид спорту серед учнів шкіл. Подробиці у наступному сюжеті. Меморандум про співпрацю між двома федераціями підписано. Попереду плідна робота. Сьогодні для обласної федерації з художньої гімнастики дійсно визначальна подія, а саме підписання меморандуму з відокремленим підрозділом Української федерації учнівського спорту в Дніпропетровській області. Адже дана організація, вона надзвичайно потужна, і ми висловлюємо слова вдячності голові організації, шановному пану Геннадію, за можливість співпрацювати. Основна мета співпраці – надати дітям більше можливостей для занять фізкультурою та спортом. Разом дві організації популяризуватимуть художню гімнастику в школах. Зараз на Дніпропетровщині цей вид спорту динамічно розвивається лише у деяких містах. Але на Дніпропетровщині загалом 86 територіальних громад. І там діти також потребують розвитку спортивних навичок. Це і інвентар, технічні якісь можливості. Організаційні можливості, допомога в проведенні відповідних соревновань. У Дніпропетровській області майже 2000 дівчат займаються художньою гімнастикою. Більшість – на професійному рівні. Відокремлений підрозділ Української федерації учнівського спорту планує сприяти підготовці збірних команд області, забезпеченню їх на офіційних всеукраїнських спортивних змаганнях. В обласній федерації художньої гімнастики таку підтримку цінують. На жаль, ми стикаємось з проблемою щодо локації території проведення зборів. І також ми сподіваємось, і вже після підписання меморандуму буде підтримка у проведенні міжнародних змагань «Дніпро Diamonds Open Cup». Геннадій Гуфман переконаний, такому красивому виду спорту, як художня гімнастика, треба обов'язково допомагати. Головне – створити необхідні умови для того, щоб учні могли займатися фізичними активностями у вільний від навчання час. Наша задача дійсно от, максимальна підтримка, максимальна допомога дітям от, в відчуванні там віри в себе, впевненості в своїй готовності одержати фактично будь-яку перемогу. Вже 20 грудня представники відокремленого підрозділу Української федерації учнівського спорту в Дніпропетровській області візьмуть участь у нагородженні художніх гімнасток, учасниць національних та міжнародних змагань. Відзначать і 5 найкращих дівчат за спортивні досягнення. Олександр Тушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». У ритмі танців від нудьги. Запальні тренування і зумби організували для слухачів університету третього віку. Зумба – це танцювальна фітнес-програма, в основі якої латиноамериканські ритми. Зумба гарно розминає суглоби і, що не менш важливо, піднімає настрій. Опанувати цей танець можна у будь-якому віці, кажуть тренери. На підтвердження золоті студенти радо йдуть на заняття. Наразі гарцюють у Домі культури «Зоряний» двічі на тиждень. Для участі потрібно надати сертифікат про повний курс вакцинації. А тренировки ожидаю з поправки здоров'я свого, позитива, хорошого настроєння, общення з хорошими людьми. От, все це дає нам бодрість житті, дає нам радість житті, хочеться жити, хочеться. Мені 70 років, кстати. Ой, може, не надо. Ми зараз знаходимося в ДК «Зоряний», він колишній Новокадацький, ось Новокадацький район. Це перше місце, де розпочалися заняття, але вони будуть все рівно надалі в кожному районі. Ми розширюємо наші кордони. Ось, я думаю, наступним місцем буде центр, ми зараз шукаємо підходяще місце.
І це остання інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Бажаю вам позитивних новин, залишайтесь відкритим і до зустрічі в ефірі.